Друзі, всім ще раз добрий вечір. Триває безперервно прямий ефір телеканалу НТН. Ток-шоу «Мир чи війна?». Дякуємо, що ви з нами. Це абсолютно правильний вибір. Тема програми «Забута місія. Рік без грошей Міжнародного валютного фонду». Незважаючи на те, що МВФ нам поки грошей не дає, тому що ми не виконуємо, не робимо певні реформи, все ж таки деякі ми провели і відчули на собі. Це ціни у платіжках, ми побачили, наскільки вони зросли, і ми порівняли, наскільки наші доходи зросли. Я просто вам озвучу та цифра, щоб продовжити нашу дискусію. Це офіційна статистика. За останній рік ціни, тарифи на комунальні послуги зросли на 56%. Вдвічі більше стало українці платити за всі комунальні послуги, тобто вода, і газ, і електрика, все. Зараз у нас ринкові ціни встановили від 7 до 13 гривень по всій Україні. Невідомо, в кого яка буде. З 1 липня обіцяють, прогнозують, що у нас подорожчає і електрика. І станом на сьогодні 74 мільярда гривень українці заборгували, бо нема чим платити. Ось так. Єдина причина. От така от класна у нас статистика. Подивіться, зараз, будь ласка, до речі, зверніть увагу на ось цю графіку. До пана Валентина Землянського, експерта з питань енергетики, будуть запитання. По-перше, добрий вечір, пане Валентине. Дякую, що ви сьогодні з нами. Давайте поговоримо, зокрема, ось про цей аспект в контексті співпраці з Міжнародним валютним фондом. Тому що пан Шмигаль раніше казав про те, що, ви знаєте, залишаються у нас деякі проблеми, які ми не можемо поки що усунути з МВФ. І одна з них – це якраз регуляція. Те, що було зафіксовано. Так, ми зафіксували ось ту ціну, здається, 6,99. Так, вона такою була. В березні, до кінця березня, от діяла така ціна. Після цього стався, так би мовити, вільний ринок. І здавалося б, що жодних умов після цього у Міжнародного валютного фонду виникнути не могло б. Якщо я нічого не наплутав, я не знаю, виправляйте мене. А як же так вийшло фактично? Галочку можна ставити? Если мы берем последний меморандум с Международным валютным фондом, который подписывался в 2020 году, то мы обещали рынок с августа 2020 года. Так. Соответственно, никаких планок правительство 6,99 устанавливать не могло. Так. Ни в феврале, ни в марте. Это формально, а не формально еще в январе и апреле. Когда вдруг все трейдеры как бы на рынке, раз, и у всех 6,90. Ну вот бывает. А вот это было сделано, правильно я разумею? Да, ну это было сделано. Окей. Это было, то есть это напрямую противоречило как раз всем тем обязательствам, которые брала на себя Украина. По большому счету, формальный выход нашли на сегодняшний день, то есть вот этот длительный там годовой контракт, 7,99 не у всех. У меня, например, в платежке 8,70. Это пока только цена газа, да, мы не считаем с вами еще распределение, да, которое может... Но оно сейчас не колеблется, тоже его установили как бы верхнюю планку, гривна 79, то есть по всей Украине. Та же самая история будет и с электроэнергией, по большому счету, с 1 июля. Я так понимаю, что помимо роста тарифа, там еще будет раздел счетов. Может, Валентина, господин... Щоб просто закрити це питання. Питання енергетики, газу для МВФ зараз на цю секунду закрите? Ну, я думаю, как бы для них вопросов быть не должно, потому что формально можно найти любые комбинации. Но опять же таки, формально мы могли с вами говорить как минимум в газе о совершенно других ценах, если было бы желание формировать цену от цены на «Нафтогаз Украины», то есть учитывая наличие газа собственной добычи. Нас за рога в 2015 году принимать третью энергодирективу никто не тащил. И прописывать рост цен на газ в меморандуме с Международным валютным фондом тоже. Брать на себя подобного рода обязательства. Это же мы в любом меморандуме, мы обязуемся, не МВФ требует, а Украина обязуется. Вот мы обязались как бы вот этот галопирующий рост цен устроить как бы в течение 7 лет, подняв десятикратно, но вот как бы привязавшись к европейской бирже, оно еще и выше. Если бы мы сейчас шли по уровню европейских цен, мы бы получили цену там 12, 13, 14 гривен, а не 7,99, как мы сейчас с вами обсуждаем, и ситуация пока меняться не собирается. Потому что, ну, как бы биржи отыгрывают историю прошлогоднюю с ковидным падением потребления, и холодная зима, пустые хранилища, как бы
Плюс игры с поставками газа. «Газпром» тут не отказывает себе в удовольствии, так сказать, вернуть то, что потерял в прошлом году. Дякую. Пані Олена, от нас зараз дивляться глядачі, якщо ви звертали увагу. І перед ефіром ми у них запитали, які у них, власне, питання до вас, як до народних депутатів. Ви, як влада, тут, напевно, що до вас запитати. Запитання. Так от Роман з Черкас питає, чому тарифи ростуть, а рівень життя – ні. І чому ми танцюємо під дудку МВФ? І для багатьох українців вони витрачають на комуналку третину сімейного бюджету. От що, ну, їм практично, що робити? Давайте по порядку. Нема чим платити. На сайті Міністерства фінансів оприлюднений меморандум, який Україна підписала з МВФ. Він переведений на українську мову, і можна, кожен українець може зайти і почитати, і там дійсно немає нічого про те, що будуть підвищуватись тарифи. Там йде мова про відкриття ринку газу, про риночні умови. До речі, ця умова перший раз з'явилася в меморандумі з МВФ ще в 2008 році, коли про Тимошенко була підписана угода на саму велику кількість грошей. Вона складала на той час 16,4 мільярда доларів. І якщо ми говоримо про ринок газу, звичайно, він впливає на тарифи. Але я хочу зазначити, що в цьому році ми бачили, як діяв уряд, коли, скажімо так, галопуючими такими темпами зростали тарифи, і уряд вводив певне обмеження для того, щоб українці сплачували прийнятну для них ціну. На сьогодні ми дуже хочемо, щоб запрацював «Нафтогаз» трошки за іншими правилами. Ми хочемо, щоб збільшувався видобуток українського газу. Ми хочемо, щоб була можливість все ж таки. Ми розуміємо, що український газ, він є дешевший, ніж імпортований. Ми розуміємо і дуже будемо робити все можливе для того, щоб для українців ціна не була навіть такою, як в 2018 році. Це було 8,55. Якщо навіть порівнювати з тими тарифами, які на сьогодні виросли, все одно вони є меншими, ніж тарифи в 2018 році. 8,55 – це було з розподіленням. Если мы сейчас посчитаем с распределением, получим 10 гривен. Ну не надо ж людей дурить. Я же вас не перебивала. Ну правда же. Ну люди ж платіжки отримують і все бачать. І що вони сплачували в 18-му році? І що вони сплачували наприкінці 20-го? Да, правильно. В 18-му була одна, а сейчас дві. Якщо дві сравнить, получится вище. Все. Нам статистика говорить, що за рік на 56% платіжка стала дорожча. Це ж не ми, без маніпуляцій. Статистика ж, напевно, рахують. Це з маніпуляціями, тому що, мені здається, ви берете... Треба порівнювати опалювальний сезон і опалювальний сезон. Це останні дані, статистика Держкомстату. Дивилася два дні тому. За який травень і травень, чи травень і грудень? Травень і травень. Квітень-квітень, підказують мені редактори. Це офіційні дані. Треба порівнювати ціни, мені здається, буде більш коректно в опалювальний сезон, коли найбільші взагалі тарифи сплачують українці. Вони ж за рік порахували. Взагалі, потрібно робити так, щоб витрати домогосподарств на сплату комунальних платежів, вони не перевищували 15-20%. Третина, сьогодні... люди кажуть, третина. На жаль, так, ми розуміємо цю проблему, вона була і в 13-му році, і в 15-му, і в 18-му. І немає ніякого іншого шляху, як підвищувати добробут українців через економічне зростання. Зрозуміло. Чому ж не робиться це? Да, риторичне питання. Мені здається, найбільша проблема влади зараз – це пошук простих рішень для складних проблем. Ціни на газ зависокі, ведемо швидко регулювання ручне. Так, це не задовільняє умови МВФ, добре, відмінимо ручне регулювання, будемо рухатися якимось іншим чином. Але чіткого плану і стратегії, яким чином зробити так, щоб люди, які нас бачать і всі інші, справді могли сплачувати ці платіжки. Такої системної програми немає. Вже рік уряд не спромігся розробити програму економічного зростання. Вже рік ми не розуміємо, куди має рухатися країна для того, щоб не платіжки були маленькі, а для того, щоб люди заробляли більше. Тут є три напрямки, в яких потрібно працювати зараз, і фракція «Голос» має напрацювання з кожного з цих напрямків. Перше – це підвищення добробуту громадян. Яким чином це має відбуватися системно? Звичайно, важливим є боротьба з олігархами. І не таким законопроектом, який вніс зараз президент, який насправді не змінює фактично нічого, а великою системною програмою, яка дійсно зможе подолати монополії, яка дійсно зможе подолати концентрацію капіталу в одних руках. Друге – це енергоефективність.
це те, на що звертається мінімальна увага. Але ж ви знаєте, який кубометр газу є найдешевший? Це той, який був невикористаний, за який не треба сплачувати. Зараз влітку чудовий час для того, щоб інвестувати в енергоефективність і домогосподарств, і різних установ, для того, щоб коли прийде опалювальний сезон, ці платіжки зменшувалися не за рахунок ціни. А гроші де взяти на це? В цьому році в бюджеті було виділено мінімальна кількість грошей на енергоефективність. Я ж про це кажу. Зараз мільйони, там дуже мало. Ми зараз співпрацюємо з місцевими радами для того, щоб гроші виділялися на енергоефективність на місцях. Ми пояснюємо людям, ми пояснюємо мерам, місцевим радам, що це їх власні інвестиції в свій добробут, тому що у влади немає зараз жодного плану по тому, як їм платити більше, як їм пережити зиму. Ми, коли підійдемо до осені, знову я вам гарантую, будуть питання, як пережити зиму. Так про це треба думати зараз, треба мати довготривалу, довгострокову програму, яким чином зробити так, щоб і одночасно в людей збільшувалися доходи, і в інвестувати гроші в енергоефективність всіх домогосподарств. От ви кажете про збільшення доходів людей. Ті ж самі Держстату дані за рік реальна, не середня, реальна зарплата зросла на 19%. Поруч з тим у нас платіжка зростає на 56%. Тобто ми не встигаємо. Тому що немає заробляти, плану, немає візії, немає бачення у уряду, яким чином виводити країну зараз з кризи. Угу. Його просто немає, його не напрацювали. Зараз разом з представниками різних бізнес-асоціацій фракція «Голос» напрацьовує економічну стратегію України для того, щоб запропонувати її уряду, тому що він не спроможний цього зробити. Давайте в уряду і запитаємо. Пане Кухто, я не є представником. Ви є радником. Уряду звільнився. Подав у відставку з посади першого заступника міністра енергетики. Просто рік тому, але від імені уряду я вам нічого коментувати не буду. Ми розуміємо все, але ви радник міністра енергетики. Тут просто звучали якраз заяви, які стосуються цієї царини, цієї сфери. То чому немає візії, чому немає стратегії, чому немає плану? Ну, я не готовий говорити про те, чому немає, чи є, чи немає візії. Я вам можу сказати, що якщо ми говоримо про опалювальний сезон, є план підготовки до опалювального сезону. В принципі, звична штука приймається кожного року. В рамках нього ми рухаємося, там міністерство дивиться, щоб баланс ресурсів, необхідний для його проходження, дійсно був, і ми були готові його пройти. Стосовно МВФ та тарифів на газ, пан Валентин, в принципі, правильно все сказав. Дійсно, з точки зору вимог МВФ, ми зараз виконали ці вимоги, тобто система річних контрактів, які є ринковими, але на рік ви заключаєте контракт з фіксованою на рік ціною, вона працює, вона відповідає вимогам МВФ. Дійсно, ви навели ціни, я, власне, їх хотів озвучити, але ви їх навели там від 7,96 до 13 десь гривень. Так, більше так. В районі 7,96, є навіть «Нафтогаз» це 7,96, є навіть одна компанія, яка постачає дешевше за «Нафтогаз». Це на Волині якесь дочірнє підприємство Луцькводоканалу. Цікаво. Ця система розгорнута є. Я не хотів би, щоб ви мене питали за стратегію діючого уряду. Знову ж таки, я не є їх прихильником, не є їх фанатом. Я допомагаю, коли держава мене просить, але я не хочу коментувати їхню економічну стратегію. Так, дякуємо. Пане Артуре, можливо, у вас є що додати. Як нам збільшити доходи українців? І чому вони весь цей час, в тому числі і за вашої влади, не зростали? Дивіться, по-перше, знаєте, от цікаво, коли кажуть, що хтось десь крав, то так крали, що економіка зростала, бюджет зростав, доходи зростали, зарплати зростали, прийшли, як то кажуть, чесні, все попадало. Промисловість почала падати, доходи падати, бюджет падати, дірки. І про те, що економіка впала і проїхалася чим там, обличчям по асфальту, це ж до коронавірусу було. Давайте просто не забувати, не треба все вішати на коронавірус. Тепер увага. Коли ми говоримо про економіку, то, ви знаєте, дуже багато можна теоретичних вести, як то кажуть, бесід з експертами, але от я чесно вважаю, що ключове, думаю, це робочі місця. Робочі місця. Ти створюєш чи зберігаєш, це дуже важливо, тому що коли пан Шмигаль вийшов, сказав, ми створили 500 робочих місць, я йому сказав, пан Шмигаль, 500 тисяч. 500 тисяч. Я кажу, ви взагалі знаєте, скільки вартує створити нове робоче місце в середньому? Він навіть цього не знав. 20 тисяч доларів. Гончарук казав про мільйон робочих місць. Я просто перемножив кожну одну цифру на іншу, сказав, де ви 10 мільярдів взяли зараз в бюджеті країни на створення нових робочих місць. Не це вам треба робити, треба вам зберігати робочі місця. Це в 6-7 разів дешевше. Тому ключове ось це. Після того зростання реальних заробітних плат і реальних доходів громадян. Оце дві прості речі, але вони прості, коли ми так говоримо. Це дуже складні речі. І тепер увага, коли ми переходимо вже, наприклад, до комуналки, до соціального захисту, то ви знаєте,
Скільки вже можна підказувати оцій команді? Хлопці, є такий механізм, як субсидії. Ви можете його сварити, можете не сварити, але він працював. І от ми тільки що говорили, що виділялося більше 70 мільярдів гривень на піку, причому виділялося майже автоматично для того, щоб захистити тих, хто був неспроможний. Артур, це добре, коли половина країни отримує субсидію? Ви знаєте, коли важкі часи, ну, це вимушена штука, і це добре. Але, увага, що зараз сталося? От ви наводите зараз цифри, що добробут, давайте так, м'яко кажучи, не зростає. Останні соціологічні дослідження кажуть, що 90% громадян потерпають від тарифів. Хтось там обіцяв знизити в два рази. 90% потерпають від підвищення цін. Але що робить нинішня влада? Вона не просто знижує субсидії, але вона ще створює додаткові бюрократичні бар'єри в ковід, щоб люди ці субсидії не могли отримати. Тому нові робочі місця, підвищення реальних зарплат і соціальний захист через субсидії тих, хто цього потребує. Дякуємо дуже. Всі матимуть змогу сказати в наступній частині програми. В наступній частині програми за 3 хвилинки повернемось. У нас це п'ята частина, це чи яка?